Всім привіт, мої друзі, а я продовжую грати в ігрушку Prey. В попередній серії ми не змогли перебратися на ту сторону. Точніше, змогли через цей мостик, але як своє тіло перебрати туди, ми так і не винайшли. Не знайшли. А знаєте як? Піднімаємо голову вгору і вуаля. Ось воно. Я бігав вчора після того, як перед тим, як записувати цю гру, цю серію. Бігав хвилин 10, підняв голову вгору і побачив ось таке. А ми знаємо, що це перекидає нас. Так. Здоров'ячко. Тому я вам кажу, завжди піднімайте голову вгору, що йде побачити. Так. А тепер як? Так, ось так ми і перебралися, бачите? Хоча, бачите, там патрони ще є, ну, не будемо їх брати, набої. Уже обійдемось без них. Поїхали далі. Бачите, нас фіксують скрізь. Так, плазму підзарядимо. Давайте, що в нас тут? Здоров'я в нас повне. О, понесла! Да сикни туда! Хана! А, воно не пробиває через тут, чорт! Нічого! Де ще? Така музичка пішла. Що в нас тут? Тут ясно. Ага, дивіться. Пустився мост. Ну, добре, нехай зараз ми піднімемось спочатку. Здохни. Голий мужик. Що в нас тут? Трупи. Точніше. Так, портальчик. Ого, тут повна жесть. Давайте вниз. Тварівка. Бредке таке. Так, а як тут? Щоб мене перекинуло. Давайте назад.
закрыто. Да не, нам туда, я просто проверяю, еще там. Не, неправильно, туда. Так, да. Тю. Це що, за кожним разом, якби я буду сюди прыгати, він буде з'являтися чи що? Так, тут зовсім не ясно. Можливо отак? А, отак. Ха-ха, то вже я щось туплю. Піднімаю згору, напевно, спочатку. Фу, гедота. Дивіться. Це просто жесть. Так, що в нас тут? Комп'ютер. Ого. Ого. І що мені робити? Що мені робити? Я ж не можу її назад виключити. Не можу. Давайте. Ага. О, жесть. Головоломочка, так? Чи я правильно все зробив? Та ні, я ж повернувся назад. А мені потрібно наверх. Добре, давайте зараз назад. Так, раз. Раз, раз. Ага, туди, напевно, треба. Раз. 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 Ну і що? Що мені робити? Та як мені туди? Добре, давайте. Напевно, отак. Ага. Отак. Отак. Сидиш чи ні? Я перебрався? Так, перебрався. Слава Богу. Бо трішки було якось незрозуміло.
давайте збережемо гру, щоб по 100 раз. Ох ти! Машинка, так. Закинуть ту хрінь. Ні? Так, єсть. Ага, тепер потрібно ж перевернутися. Яким чином? Та ти де обернетеся, блін? Це жесть! Скільки вас буде? А, це я по кругу виходить бігаю. І що? За скільки їх буде, блін? Просто жесть! І трешак пішов! Верх ногами взагалі незручно. Здохни! Та... Фух, нічого, я начебто його вбив, ну і мене він прикончив. Слава Богу, що тут є такі штучки, як оці, що можна відновлювати здоров'я. Та дивись. А що мені зробити? Ага. Я зрозумів. Все одно все так працює. Хана. Куча порталів. Трішки потримаємо плазмовий в запасі. Цим постріляємо. Хоч тим і довше, але підзарядимо. Вибачаюся, дзвінок, почекайте. Я вибачаюся. Був серйозний дзвінок, так що продовжуємо грати. Так, плазму підзарядимо. Так, зараз. Щось сьогодні всі дергають мене. Так. День такий. Дивимося, що в нас тут. Давайте, напевно, цією зброєю. Що, знову код? Ну, я зрозумів, це як там було. Це як... Таке вже було. 27-24. Це точно правильно. Ага, правильно.
бачите. З першого разу. Как же холодно. Холодно, да. Вже осінь. Скоро буде ще холодніше. Ох, де ти взявся, блін? Ти що? Взявся, блін. Іди сюди. Що це в нас таке? Ліфт. Здохни! Здохни, тварь! Тварюку, блін. Фух. Скільки їх буде, не бачу, блядь. Іще! Собачки! Як собачки, знаєте? Харе! Запустив щось. Щось запустив. Що тепер робити? А, ось воно. Ось що я запустив. Піднімаємося. Алло, ви в прямому ефірі. Меня зовут Алекс. Я звоню из Лабака. Еще один звонок из Техаса. Что у вас там, Алекс? А тут парень из Гарленда. Не брал, а я тоже вижу огни. Вы тоже их видите? Да, именно. Они очень высоко в небе, к югу от моего дома. Мамочки, у меня пёс свистился. Бежать кому сказала? Из какой части Лаббака вы звоните? Я живу на северной окраине, так что, наверное, огни прямо над городом, но очень высоко. А как они выглядят, эти огни? Ну, их штук 5, пожалуй. Огни, один большой, да? Зеленый и 3 маленьких красных вертятся вокруг него. Вы сказали, их 5. Ну да, еще большой белый, прямо типа над зеленым. Радио. Ага, нас тут на голова. Жертвы. Это уже серьезно, шановні мои друзья. Жертвы. Вот такая іграшка Prey. Чудова гра, я вам скажу, навіть зараз у 2022 році грає, що непогана така стрілялка. Так, давайте голову. Тварі! Тварюки. Знову котіщо. Скільки можна вже? Давай, давай, сюда. Сдохни. Оця така хрінь жутка. Начебто й вбивати її не важко, але... Що тут? І що мені робити? Ага, 0634. Ось і ход. Бачите, слава Богу, що подивився. 0634. Так, 0634. Що це відкрив? Портал. Ого. Автобус. Нет. Шкільний автобус. Та їм все одно. Так само як расисти на Донбасі та й на півдні і скрізь. Обстрілюють дітей і всіх підряд. Тому вони расисти, фашисти. Цим все сказано. А що робити? Ага, ясно. Ясно. Ось що робити.
Щось я натиснув. Щось відкрилося. Напевно, двері відкрились якісь. Так. Тут дверей не було. Зараз подивимося. Може щось іще? Сюди ми вже не пройдемо. Тюдика, що там? Ой. Що там відкрилося? А. Що це? Жесть. Що це? Що за чутовщина? Ого. Що знову дитина-то? Та... Ну що, прикаутиш чи що? Прикаутиш. Можна. Скільки можна би? Дурдомі цьому. Фух. Дохни. Ух, скільки їх тут сьогодні. Мене оця хрінь кумарить. Фу, яка. Как мне спуститься туда? Ох ты жесть! На мини подорвался. Сам на мини подорвался. Так, вон туди портал. Що ми тут? Все підбираємо. Добре. Так, збережемо гру. Дивіться, сюди. Ну, сюди, напевно. Більше нікуди. Ага. Не пройдемо, наче сюди. Бачите як. Вот козли! Даже гравітацію загадили! Ух, штучка, да? Прекрасна штука. Тільки потрібно, нема то зарядки для цього? Немає. От козли, каже. А. Давайте візьмемо набої. Нехай будуть, тому що нам вони пригодяться. Фу. Жесть.
подобрали мы набои. Спускаем туда. Певно, десь туди воно потрібно. Там бачу. Та дивись, який. Та йолки-палки. Тут нічого. Так, тут двері зачинені. Ай, ну і вонь! Вонь ще й та. Это рука той твари. Мать вашу! Я что, в ловушке? Эй, ты! Как можно спуститься? Эй! Эй, там, внизу! Эй! О, что тут такое? Мать моя женщина! Ого. Берегись! Как его убить? Беги! О боже! Помогите! Это жесть! Ого! Це перший бос. А куди стріляти, щоб... Швидше, що прикалують, що? А що взагалі на хардкорі? На хардкорі взагалі буде жесть. Вони що прикалують, що? Як його вміти? А якщо ключом? Все, сам себя подорвал. Ну не знаю, это нереально. Ну это просто нереально. Ну это реально только. Давай, давай, клоун! Клоун, давай, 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 давай! Ну, ну, давай, клоун! Ну! Давай, клоун! Давай еще! Я не знаю! Ключ остался еще! Прикалуйтесь. Давайте ще. Взагалі набоїв немає. Тож, слава Богу, що є така штучка, що можна відновлюватися і знову його вбивати. І буде маля поїдше. По-іншому ніяк. Жесть. Жесть, все. Мені капут. Мені кранти. Що я? Ну що я не біжу? Що я зараз? Та я добіжу. О,
Хіба що так. Тварюка! На! Сдохни, тварь! Умри! Сдохни, блин! Тварюка! Сдохни! Еще жив, земля? Це було весело. Хватит играть со мной! Где Джен? Отвечай! Джен... Так, давай, сидички. О, це мене така штукована, як у нього, да? Здоров'я, де взяти здоров'я. Так, взяв. Давай, десь подивимося, що тут є ще. Набої. Оце штукенця у мене. Нічого собі. Здоров'я з'явилося ще. Так. Що в нас тут? Давайте збережемо гру і побігли вперед. Це ми прибережемо. Ух ти. Це набої до тієї пушки, що від монстра. Після монстра, то я на ізі. Так, руку. Так, давайте ще тут. Що це таке? Не відкривається. Так, мені баптечку. Друже, ти як? Знаю, що погано. Что за чертовщина их убила? У меня взагалі здоровья немає. Это он! Опять эти ребята! Эй, ты! Стой! Кто такие взагалі? Ого! Ви бачили, який монстр, блін? Тупо... У мене з двох ми, звісно, мало здоров'я було. Ну все одно. А, о! Ти сам чи що?
граната. Давайте трішки цим потрощим. Що? Ну так бере. Ого, що це у нас таке? Що це за хрінь? Робити. Ага, це типа портал такий. Кудись ми попадемо. Ого! Тварюка яка! Нічого собі! Ви бачили це? Воно ще раз вискочить? На щось похоже. Ви знаєте на що. Welcome Иди to hell. Ко мне, Дамаси. О, дедушка объявился. Эниси! Эниси. Другие. То есть фильм такий, там, де Николь Кідман знімається. Теж раджу подивитися, непоганий фільмець. Це мені напомнило другие. Якийсь фільму. Що, ми знову в дідочковому світі? Енісі! Дідочка, що тут відбувається? Ти должен остановить чужих, Дамаси. Та должен. Томми, железний мир угрожает всему роду человеческому. У меня нет времени, Енісі! Я должен найти Джен и вернуться домой. Под угрозой гораздо больше, чем одна только Джен. Ты должен выслушать меня, Дамаси. Нет, дедушка. Сделай, как я прошу, пожалуйста. Томми, иди в пещеру духов. Я должен кое-что показать. Ищите еще. Сейчас показывал уже. Дид Енісі. Енісі. Що ще хочу показати? Щось нове чи що? Якісь навики. Джен? Вона жива! Джен. Вона жива, но твоє ученичество тільки почалось. Ты должен многому научиться, если хочешь выжить. Некогда. Джен в беде. Если таков путь, который ты избрал, да будет так. Да будет так. Знай, что у твоего выбора будут последствия. Вот тогда я с ними разберусь. Поживем, увидим. Если ты отказываешься принять от меня знания, быть может, ты примешь помощь от других? Томми, вокруг тебя братья из многих племен. Некоторые из них много веков скрывались среди чужих. Их колдовство сильно, Томми. Они помогут тебе. Их огни укажут тебе путь. Высматривай их. Какие огни? Ты вообще о чем? Огни. Путеводные огни. Да. Дід нам розповів. Зараз будемо діяти. Шукати путеводні огні. Ну, це поярче. Ну що, шановні мої друзі? Джен жива. Вона должна бути близько. Давайте на цьому закінчимо цю серію. Вона виявилась досить такою жорсткою. Монстр. Чудовище таке, рогате. Було весело. Давайте на цьому закінчимо.
Тому дякую всім за увагу, хто мене взагалі дивиться. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка. Не забувайте. Осторожно, розвалені бачні, шатло. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка. Пишіть коментарі побільше, пишіть, дивіться всі мої відео, ставте подобайки. Ну і розповсюджуйте це відео, тому що україномовний контент, його зараз не так і багато. Потрібно боротися із цією кацапньою, з руснею, тому що навіть якщо ви і без автомата, потрібно боротися на інформаційному просторі. Тому я дякую всім за увагу, до наступної серії, мої друзі.